Привіт всім. Я зараз буду показувати, як в програмі CLGC перетворювати якщо надано рівняння, таблиця або схема на таблицю зі схемою, рівняння схеми або таблицю рівняння на двох прикладах. Так, якщо відкриєте, то побачите. Зараз. Да, я це роблю на лекції. Не коментуйте. Пішла звідси, пішла. Так ось є. Два варіанти. Або ви на Windows можете просто читати екзешку, або на Linux, або на macOS, там буде jar файл. Він аналогічний, просто трошки інший шрифт, але всі менюшки однакові. Тому почнемо. При запуску файла нічого тут не робіть, набіть проєкт Analyze Circuit. Почнемо з першого прикладу. Y дорівнює не x1 і x2. Скажемо, от у нас є рівняння. Нам треба, знову спочатку, які в нас є вводи. Пишемо x1, додамо, x2, додамо, два ввода. Виводи y1, зрозуміло. Тут на полі expression ми вводимо сам наш вираз. Тут є, якщо комусь треба, в help user's guide, combinatorial analysis і Creating expressions. Тут трошки вниз прийдете, і тут пишете, що ні буде або тільда, двосторонній знак, або чорточка одна. І це і або як програмування. XOR, брідка функція вже стрілочка вгору. Або це плюс одна або дві лінії. Якщо нам треба Y дорівнює не X і X2. Вибираємо тут Y, це як наш вивід. Пишемо не x1 і x2. Enter. Ну, пише x1, x2. Якщо тут немає нічого, це значить теж і. Це таке як помножити. Тобто. І ставимо build circuit. Окей? Yes. І ось у нас тут буде це вже написано. І при тому, якщо в нас згенерувалося вже схема в таблиці table вже буде вивід нашої таблички зі всіма вхідними і вихідними даними. Так, тепер скажемо в нас те саме. Виділяємо все, кому треба, виділяємо отут ці от Ctrl-2. Видаляємо кнопочку Delete, те ж саме, Analyze Circuit. Скажемо, в нас немає цього рівняння, в нас є таблиця. І в нас є, що в таблиці, скажемо, два вводи. X1, X2, один вивід, Y. І от нам треба заповнити таблицю. Натискаємо сюди. Кожен раз, коли ми натискаємо, воно буде змінювати, але скажемо, у нас є 0. Який, от ми натиснули. Пишемо або 1, і воно одночасно переключає на наступну. 1, 0, 1, 1. Скажемо так. Просто все спробувати. І знову ж таки build circuit. Окей? Yes. Дало? Ну, схоже, тому що я так від балди написав. І ось це x2 плюс x1. Майже те саме, але знову ж таки, якщо у вас є табличка, можете з неї зробити. Ну і аналогічно, скажімо, в нас є схемка, теж два входи, x1, x2, один вивід. І все. Тобто, нам треба заповнити з цього таблицю або. І вираз, який зробив, теж на схемі build circuit, yes, і в нас дається ці елементи. Це можна відтиснути сюди, і тут вже зліва в таблиці gates, тут є not, and, or, nand, xor, xor, xnor. Ну, нам більше всього знадобиться not, and, or, ну, nand, xor, це вже якщо конкретніше, як робити, якщо ви не хочете використовувати окремий нот. Знову ж таки, виділяємо. Ну і скажемо, в нас є схемка, там де x1 або x2. Тут треба зліва, там де number of inputs, вибрати 2, тому що у нас тільки два елемента. Знову ліву кнопку миші з цієї сторони до цієї, підключаємо до вивода. Тут з входу, там зелений такий шматочок, підключаємо до одного. І до іншого. Все. Тепер йдемо знов Analyze Circuit.
І в нас не вилежить і табличка, і наш вираз. Тут вже знову ж таки за тим самим, що означає плюс, плюс означає або. Ну, знову ж таки, тепер спробуємо на більш складному виразі, те, що у нас було на практиці в схемотехніки. Y дорівнює зараз. Ось у нас є 4 ввода. X1, X2, X3, X4. І один довідний Y. Ну, що ми не можемо заповнити табличку, ми не можемо намалювати, але в нас є вираз. Найголовніше буде не. Відкриваємо дужки. Не. Знову ж таки, не в дужках. І. Не, но в дужках. Тут буде x1 плюс x3, ну або так, або однією лінією, або двома, тут вже як хочете. І не x4 плюс x2. Enter. Ось у нас є вираз генерується, можете перевірити тут. І build circuit. Окей, yes. І ось вона є. Для простоти можете перемістити місцями x3 і x2. Щоб воно не переминалося, і x4, x2. І можете собі далі малювати, вже як хочете. В принципі, ось тут нічого більш такого немає. Удачі на контрольній.